28 вересня міська територіальна виборча комісія провела засідання. На порядку денному, в тому числі, питання щодо реєстрації кандидатів на пост міського голови, а також партійних списків партій, представлених на майбутніх виборах до місцевих рад. Як стало відомо, рішення міської виборчої комісії в реєстрації було відмовлено кандидатам, висунутим політичною силою «Українська морська партія» Сергія Ківалова у депутати міської ради. Відмовити в реєстрації всіх кандидатів у депутати, включених до виборчих списків на перших місцевих виборах 25 жовтня 2020 року, висунутих Одеською обласною організацією Української морської партії Сергія Ківалова у зв'язку з порушенням порядку висування кандидатів. Представники Української морської партії виступили категорично проти такого рішення міськвиборчкому. На їхню думку, всі представлені документи були опрацьовані в установленому законом порядку, а наявні можливі технічні помилки виправлено. Ми всі вимоги законодавства виконали. Якщо там технічні були помилки, ми їх виправили, і до моменту засідання вони в установленому законом порядку були подані на ваш розгляд. Будь ласка, не робіть з цього питання політичне питання і не вчиняйте тут розправу на нашу політичну партію. Дякую. Згідно з даними з офіційного сайту міської територіальної виборчої комісії, на даний момент опубліковано 81 постанову. З них 25 датуються 28 вереснем. Серед них реєстрація в кандидати на пост Одеського міського голови, їх довірених осіб, реєстрація списків партійних сил, які збираються бути представленими на виборах до місцевих рад, а так само спостерігачів від Всеукраїнської громадської організації «Громадська мережа «Опора». Крім того, повідомляється про відмову в реєстрації представникам «За права людини», а також відсутня інформація про реєстрацію списків ряду політичних сил, які заявляли про висунення своїх кандидатів на пост Одеського міського голови і депутатів міської ради.